10-сантиметровий шар асфальтобетонного покриття шириною 6 метрів укладають на вулиці Центральній у селі Терново, що на Тячівщині. Загалом планують капітально відремонтувати майже 630 метрів дороги. Тамтешні навіть повиходили дивитися, як підрядники працюють. Адже капітально не ремонтували дорогу, навіть і не пригадують скільки. Так тільки періодично латали ями. Дорога була ужасна. Постійно повсюди яма і тому подобне. Ну, не файно. Були глибокі, страшні, дуже були погані. Ремонтував, диски б'ються, шини теж. Ну, дороги були погані. Зараз, в даний момент, наскільки бачимо, роблять. Мені є болі. На жаль, ремонтують лише найпроблемнішу ділянку, а це третя частина вулиці Центральної. Причина – нестача коштів у бюджеті району, адже ця дорога районного значення. За кошти районного бюджету на даний час наразі виділено кошти в сумі 500 тисяч гривень. Вартість проєкту більше 1 495 000 гривень. Значить, проєкт буде виконано повністю, ну, з оплатою решти коштів з районного бюджету 2018 року. Сільський голова каже, не сидять, склавши руки. Своїми силами реалізували кілька проєктів з відновлення доріг у межах населеного пункту. Це дорога загального користування. У нас зроблено капітальний ремонт. На минулому тижні дороги комунальної вулиці Миру протяжністю 540 метрів, шириною 4 метри. Наразі на Тячівщині ремонтні роботи проводяться на 18 об'єктах за кошти Фонду регіонального розвитку. Потім у нас три напрямки йде фінансування доріг з експерименту, митного експерименту, який кошти з перевиконання використовуються для ремонту доріг. Це у нас Верхній Кущ від Дубового до Мокрої, Німецької до кінця і з Ущорної до Лопухова. І третій напрямок – це Угля, Мала Уголька. Очільник Тячівської РДА каже, проєктно-кошторисна документація розроблена по всім напрямам, оголошені тендери. Після того, як визначиться з підрядниками, на Тячівщині відремонтують понад 50 кілометрів доріг.